На Армійській облаштують зелену зону. Зараз пустир обнесено парканом. Територія перебуває в занедбаному стані. У планах міської влади на площі в півгектара землі поставити альтанки для зон тихого відпочинку, викласти плиткові доріжки і встановити фонтан. Також тут розмістять дитячий майданчик і туалет. Чиновники обіцяють, що не тільки збережуть наявні дерева, а й проведуть додаткове озеленення. Зелена зона минулоріч офіційно отримала статус сквера і назву «Армійський».